був я на Майдані. От, і після Майдана, коли ми вже був вдома, сиділи з дружиною, коли почалася анексія Криму. Ми сиділи, я тоді ж всі зразу балакали, що там, ну, родичі вдома. Ой, що ж це буде, що ж це буде. Я кажу, це буде війна. Буде війна, натуральна війна. То, що цим Кримом воно не закінчиться аж ніяк. Ну і після того пішов на роботу, ну, сміна в мене ж як. От, пішов до себе на роботу. Ну і заодно вже почав тоді подивитися. Почув, що пішла перша волна мобілізації, пішов в військкомат. Ну і предложив, щоб мене взяли на військову службу. Хотілося і для дітей, щоб було, і нам, щоб життя було трошки легше. Ми вже тоді взагалі скачувалися в прірву. Я так розумію, що якщо ще ця влада останеться, ну, влада Януковича, що ще буде, то буде вже зовсім біда. Якщо проставляли на такі ключові посади, як міністр оборони росіян, ну, росіянина, і СБУ росіян, і везде одні росіяни, то понятно, що вже б України, навіть, вже в цьому році точно не було. Саме основне таке, що я перше, що запомнив, це коли ми пішли, розвідка там доложила, що 72-ї бригади, кажеться, доложили, що в Благодатному, село там Благодатне під Новом Русівка, створюється новий блокпост сепаратистів. Ну, от, пішли ми, тоді ми вирішили, ну, унічтожити цей блокпост. Пішли туди. Це була зведена така команда, 72-ра розвідка, наш 40-й батальйон, хлопці правого сектора. Пішли. Тоді вийшло так, що з батальйона Кривбас був Рома. Рома перший був загиблий. Ромі залетіла осколок, кудись залетів під броннік, попав в живіт. І все так, він так себе взагалі чувствував, ну, нормально все, він ходив, передвигався. Понятно, що було, що поранений, а ще спрашували, куди, що. Він, та все нормально, давайте в больницю, відвезли їх в больницю, в Амросівку. Ну, на Ромку навіть якось внимання так менше обращали, то, що був у нас хлопчина там 72-ї бригади. Його, він був поранений в шию осколком гранати, його поранило в шию, перебило артерію. То хлопці наложили йому жгут і саме, ну от, що іменно всі до нього, то що кров, видно, все це. Якось більше мені уваги приділили йому. От, а коли в больницю приїхали, Ромка сам зайшов на своїх ногах. Ну так, помогли йому трошки. То. Положили, ще хірург мені каже, у мене нема медикаментів, якщо у вас є, то привезіть. То я зразу позвонив Юрію Олександровичу Сіньковському, кажу, так і так, треба медикаменти, є у нас що-небудь? Звісно, є. Тоді штаб стояв під Старобєшево, то ми поїхали туди, набрали кучу всього медикаментів, там все, що написав тоді той хірург. І вже їхали назад з медикаментами, і позвонив цей хірург і каже, у вас 200-й. Хотілося отомстити, потім ми і отомстили. І не раз, були бойові зіткнення не один раз. Так, да, ми той блокпост розбили, але ж з такими жертвами, потерями. Це була перша потеря у нас. Була така ситуація, що, наприклад, їдуть люди
На машині, да, машина, там, Лада Каліна, чи яка там їхала. Їх 4 чоловіка сиділо в машині. Ну от, проїжджають блокпост. Просимо вийти з машини, показати документи, де там, що там. Ну і виходять, показують документи, все. Видно, що люди робочі, то що. Ну, от, як казали, ми на помідорах збираємо помідори. Да, запах помідора то огуденний, от є, все є. Ну і так би все нормально було. А один от сидить і каже: як ви мене вже задовбали? Оце встань, сядь. Да. Тоді я пам'ятаю, перший раз психанув, витягнув його з машини, кажу: тебе задовбало те, що сядь, встань, кажу, а мене не задовбало за 400 кілометрів приїхати, оце те, що ви тут творите. Що я не вдома сидю зараз, а оце вам тут руського міра захотілося, і вас це тепер не устраює, що вас тут сядь, встань. Ну, відвели його вже туди до нас, там, ну, так скажемо, в штаб, там, до палатки. Начали перевіряти більш детально все повністю у нього. Знайшли фотографії, донське козачество, удостовірення у нього, донський козак. От, фотографія, все. О. А приписався до цих людей. Спрашуємо, як він у вас в машині. Та просто їхали, він тормознув. Потім зразу ж, звісно, і цих людей почали більш тщательно осматривати. Ну, відпустили їх, ну, а цю люди, цього ж козачка вже тоді визвали СБУ, СБУ приїхало, забрало його. Батюшки дуже сильно працювали, Московського патріархату там. Їздили, здавали нас, розказували, де хто, що стоїть. До батюшок то яке відношення, ну, отношення взагалі в людей, це ж батюшка, до нього ж так, там, ну, так глянули в машину, батюшка ж їде. О. А потім, коли оказалося, що його паламар, от, там дійсно вже знайшли і записи, і ну, нарисоване, де що ми стоїмо, і куди він ходить, передає, все слідкували за ним, все. Тож, от церква якось, є зовсім другі батюшки Московського патріархата, дуже хороші, такі як, наприклад, ми з Жаною вінчалися Чернівецької області. Чернівці поїхали там до одного побратима, ну він з 80-ї бригади. От, то вирішили там повінчатися. І зайшли в церкву, дерев'яна церква. Батюшка дуже сильно допомагав Збройним силам. От, він у нас навіть грошей не хотів брати за те, що він вінчав. Да. І це Ярослав розказував, що каже, все, батюшка дуже сильно допомагає хлопцям. Були бойові зіткнення під Новим Світом. Там придорожне було таке село. Там дуже засіли бойовики, там дуже серйозно укріпилися. Ну, ми туди ходили декілька разів. Там, мабуть, разів 5 туди заходили в те село. Били, там дуже важко було їх оттуда викурити. Ну, в ітогі потім там теж, єдине, що ну, вже туди ходили, вже як заходили туди третій, четвертий раз, то вже як на прогулку. То прийшли там, вже знаємо, що вони там сидять, і там і подмога до них приходила. То вже вони там між собою балакали, то казали, що ж ви опять оце йдете сюди, що? Вже скільки раз, скільки можна сюди ходити. Ми воювали хорошо. Жалко, обідно те, що от, думали, що це так, якось, ну, командуючі Збройних сил дивились на наш батальйон якось, може, не настільки серйозно, думали, це так, воно там хлопці зібрались та щось там воюють. Щоб погано те, що не було координації якоїсь, абсолютно ніякого толкового якогось рішення, куди кому йти, де, що. Навіть з того самого придорожного, останній раз,
коли вони вже до них танчик ішов там на помощ, то да. Засади нам устроювали. Ми зайшли в село, а виходили, вже засаду нам зробили. То було важко, звісно, виходити, але ж вийшли всі. Тоді Колю, правда, поранило нашого командира розвідки 40-го батальйону. Ну, нічого. Ногу, правда, там не тяжке поранення, але було. Найстрашніше – це тоді, коли хтось загинув. Це найстрашніше. Каже, це Ромка. Або коли з правого сектора Лиса я возив на Львівщину до батьків на похорон. Дивиться, як батьки ховають своїх дітей. Це найстрашніше. Знаєте, от коли ховали Лиса, приїхала до мене дружина, бо я подзвонив, кажу, не знаю, чи буду я, чи вийде в мене потім після цього приїхати додому. Кажу, якщо ти зможеш, приїдь до мене на Львів, ну, до Львова, бо Лис був під Львовом. Жив під Львовом і ховали його там вже ж вдома. То Жанна приїхала. Ми разом ходили туди ж на похорон. То як там батьки? От ви представте, ми приїхали тоді, якось хотілося знайти якісь слова, підійти до батька, до матері, щось там сказати, об'яснити, чого так, що, ну. А вийшло так, що нас батьки успокоювали. Навіть батько казав, каже, нічого, це все за батьківщину, це все так потрібно, значить. Дуже сильні люди.